Вітаю вас на телеканалі ТВА. Стартують теми дня. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Далі у випуску ви дізнаєтесь про найважливіші події п'ятниці, 19 листопада. Не пропустіть! Традиційно розпочинаємо з динаміки поширення коронавірусу на Буковині. За минулу добу, 18 листопада, в області зафіксували 237 нових випадків зараження COVID-19. Загальна чисельність інфікованих в області від першого встановленого випадку – понад 113 тисяч осіб. Також за останню добу 219 буковинців одужали від коронавірусу. Водночас підтвердили 6 летальних випадків від COVID-19. Крім того, за минулу добу в області зробили 5846 щеплень від COVID-19. Зачистка політичного поля чи близькість перевиборів? Окружний адміністративний суд Києва ухвалив рішення про анулювання реєстрації політичної партії «Партія Чернівчан». Що спровокувало розгляд справи та чому служителі ФЕМІДи винесли саме такий вердикт у період міжвиборчого затища та які це матиме наслідки для місцевих рад, довідувалися наші кореспонденти. Днями столичний адмінсуд виніс рішення про анулювання реєстрації партії Чернівчан. Партії, яка рік тому не потрапила до міської ради, а отже нібито не становить конкуренції для діючих політсил, які пройшли до ради. Натомість народний депутат двох скликань, кандидат від партії Чернівчан Максим Бурбак, таке рішення пов'язує з загальною тенденцією в країні, коли на довиборах саме місцеві партії отримують довіру виборців. Одну з міських рад було переобрано, і там несподівано для всіх з'ясувалося, що такі партії, які представлені в Верховній Раді, зовсім не проходять до складу міської ради. Це ЄС не пройшов, пропозиція не пройшла, «Слуги народу» не пройшли, «Рідне місто» не пройшли, а пройшли місцеві проекти, тому що люди довіряють місцевим політикам, вони вже наїлися тої брехні аж забагато. Голова обласної організації Комітету виборців України Ігор Бабюк висловив подивованість вибірковою принциповістю суддів, хоча вважає, що рішення служителів ФЕМІДи не матиме наслідків для діючих депутатів від партії. Я думаю, що все ж таки це або особистісні якісь претензії до конкретних осіб, які очолюють партію, або це можливо, дійсно порушення законодавства. Інше дивує, що у нас є маса партій, які вже декілька виборів не бездіють взагалі, да, там морська партія, там ще, але вони формально відповідають закону, але вони, наприклад, не беруть участь у виборчих кампаніях, їх чомусь не знімають з реєстрації. Задається теж питання, чому. За словами Максима Бурбака, партія Чернівчан оскаржуватиме рішення Київського суду, адже вважає його безпідставним. Аргумент суду, що за посиланням вони війшли на сайт Мін'юсту і не знайшли 14 зареєстрованих осередків, не витримує жодної критики. Я переконаний, що апеляційна інстанція, куди ми обов'язково будемо подавати свою апеляцію, відновить справедливість, адже партія Чернівчан минулого року брала участь у місцевих виборах. Партія Чернівчан представлена у Кіцманській ОТГ депутатами. Тобто вона провадить свою діяльність. Вадим Пелех, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА. Центральне кладовище Чернівців розширять на пів гектара. Вирішити критичну ситуацію з місцями для поховань вдалося після приєднання села Коровія до складу Чернівецької ОТГ. Адже з'явилась можливість викупити приватні земельні ділянки, які розташовані у санітарній зоні центрального кладовища. Звичайно, що власники земельних ділянок не були в захваті від того, що ми маємо намір викупити їх. Таким чином ми розпочали переговорні процедури. По деяких ділянках ми звернулися до суду, мотивуючи тим, що законодавство, зокрема, дозволяє нам викуповувати такі ділянки для суспільних потреб. Але є і позитивні новини, така, яка відбулася вчора. Це ми уклали угоду договір куплі-продажу земельної ділянки. Це перший власник, який погодився на викуп. Коштувало це міському бюджету 58 тисяч гривень. Окрім того, це дає додатковий час для подальшого вирішення проблеми нестачі місць для поховання.
Для того, щоб ми могли оформити належним чином земельну ділянку розміром 2,4 гектара, яка була виділена на попередній сесії, підготувати проєкт відводу цієї земельної ділянки і направити документи ще раз до міської ради, до сесії міської ради на голосування. Наразі ця ділянка дасть нам змогу здійснювати поховання десь приблизно орієнтовно до квітня-травня місяця слідуючого року. Також зараз ще по двом ділянкам справи знаходяться в суді, по іншим же ми проводимо переговорні процедури. Червоно-чорний прапор у кожну школу чернівців. Волонтери спільно із представниками управління освіти та депутатами передали директорам навчальних закладів стяг національно-визвольної боротьби українського народу. Тож, як це відбувалося та після якого інциденту ухвалили відповідне рішення, дивіться далі. Відтепер не лише синьо-жовтий, а й червоно-чорний прапор майорітиме у кожній школі чернівців. Сьогодні ми організували таку акцію, передачу директорам шкіл, навчальних закладів міської Чернівецької міської територіальної громади червоно-чорних прапорів. Ідея передачі стягів виникла давно, проте її ніяк не могли реалізувати. Але після однієї неприємної ситуації остаточно вирішили, що червоно-чорні прапори таки потрібно поставити у кожній міській школі. Ситуація, яка склалася, була перед Днем захисника і захисниці України, коли поскаржилося на директорку 5-го ліцею Галину Йосипівну-Абрамюк за те, що в неї на фасаді висить червоно-чорний прапор. І нам було дуже приємно побачити реакцію міського управління освіти, яке видало лист-рекомендацію вивішувати на кожному навчальному закладі цей прапор. Своєю чергою директорка 5-го ліцею про скандал ситуацію із червоно-чорним прапором на території школи розповідає наступне. Була відповідна реакція емоційна людини, яка, як на мене, не має в душі України, не підтримує проукраїнські якісь настрої. Червоно-чорний прапор для мене – це найперший прапор визвольних змагань. Він затверджений на рівні держави, на рівні місцевого самоврядування кілька років тому. Було прийнято рішення, що всі визначні дати, такі прапори, червоно-чорні, поряд із державним прапором, мають бути вивішені на всіх державних установах. Начальниця управління освіти Чернівецької міської ради розповідає, що директори шкіл не знали про сьогоднішню передачу прапорів, тому не всі присутні. Як будуть реагувати, будемо бачити, оскільки в нас така робоча нарада, не були директори попереджені, з якою метою ми власне, сьогодні зустрічаємося, але щоб було не тільки рекомендаційний характер носили наші пропозиції вивішувати прапор, то, зважаючи на те, що цей лист мій був у мережі, об'єдналися національно-патріотичні громадські організації і за власний кошт закупили прапори, закупили древка до них і передадуть урочисто нашим закладам освіти. А от самі директори чернівецьких шкіл нам розповідають, що отримані червоно-чорні стяги сьогодні ж поставлять біля жовто-синіх та обов'язково розповідатимуть учням про їхнє значення. У нас виростає нове покоління, яке народилося вже в вільній українській державі, для яких слово «воля», «гідність» – це не є просто слова, це те, чим ми зараз живемо і чим живуть наші діти. Ми маємо зараз щастя вчити справжню історію України, в яку не вписані ніякі чужі сторінки і не вписані вони ворогом. І діти, звісно, розуміють, що вони зараз вчаться на такому живому державотворенні. Вони є учасниками цього державотворення. У нас в закладі освіти розміщені відповідна інформація про воїнів, які загинули, про героїв Майдану, але одне єдине, що діти пам'ятають і знають, що одним із них, з тих, хто загинув, це є наш випускник, це наш Віталій Чорний. Даяна Грубер, Максим Білоткач, теми дня ТВА. Влада планує добудувати проєкт «Стіна», розпочатий у 2014 році урядом Яценюка. Про це двічі прем'єр-міністр України написав на своїй сторінці у Фейсбук. У дописі він зазначив, що під час виступу у Верховній Раді міністр МВС Денис Монастирський доповів про наміри добудувати інженерне облаштування українського кордону. Тож Арсеній Яценюк зауважив, щоб якими словами не називали проєкт, перш за все мова йде про безпеку країни.
Критикуючи нинішню владу за непрофесійність і неадекватні рішення, у цьому випадку висловлю сподівання, що маючи монобільшість і отримавши в спадок не 108 тисяч гривень на казначейському рахунку, а кілька років поспіль зростаючи економіку на час зміни влади, проект побудови кордону має ресурси для реалізації. Не потрібно нічого вигадувати. Беріть проект, як це зробили вже кілька європейських країн, і будуйте, наголосив Арсеній Яценюк. Століття розвитку та трансформації. Гідрометеорологічна служба святкує сторіччя від дня створення на державному рівні. Необхідно зазначити, що саме повсякденна цілодобова робота метеорологів, гідрологів, синоптиків дає змогу завчасно вжити заходів для запобігання можливим збиткам від небезпечних явищ погоди. Тож у день професійного свята більше про тих, хто віддав чималу частину свого життя цій сфері та яким чином готують нове покоління фахівців у матеріалі далі. Гідрометеорологічна служба цього року святкує вагомий ювілей 100 років від дня створення центру на державному рівні. А разом з тим, нині, 19 листопада, працівники цього відомства відзначають професійне свято. Серед них і пані Оксана, начальниця лабораторії спостереження за забрудненням атмосферного повітря Чернівецького гідрометеоцентру. Я вже працюю тут більше 15 років, мені дуже подобається колектив. Дуже хороший у нас начальник. У нас є різні відділи: гідрогрупа, агрогрупа, і от ми лабораторія спостереження за забрудненням атмосферного повітря. Дуже любить свою роботу і пані Ольга. Вона понад 20 років працює керівницею авіаційної метеорологічної станції. Працюємо ми по обслуговуванню авіації, але ми підрозділ нашого Чернівецького гідрометцентру. А розпочинала пані Ольга з роботи синоптика. Відтак розповідає, що стільки років тримує її у цій сфері. І що дуже мені нравиться в погоді, вона ніколи не буває постійно. І ніколи не буває повтору одної тої ж ситуації. І тільки ті фахівці, які дійсно із зацікавленістю та відданістю ставляться до роботи, як пані Ольга, залишаються у професії надовго, розповідає начальниця Чернівецького обласного центру з гідрометеорології Тетяна Негадайлова. І для мене головне, щоб ми не стояли на місці. Ця служба вимагає розвитку. І ми вже відчуваємо, що на сьогоднішній день багато в чому з техніки, не з людей, з техніки ми відстали. Хоча люди у нас за своєю освіченою, за своєю грамотою, вона є досить на високому рівні, і вони можуть це все робити, осваювати. І чималу роль у підготовці таких кадрів відіграють навчальні заклади. Так, в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича на географічному факультеті, а саме на кафедрі гідрометеорології та водних ресурсів, впродовж 20 років готують майбутніх метеорологів та гідрологів. Втім, історія підготовки таких фахівців в Чернівецькому університеті сягає ще давніших часів. Ця підготовка розпочалася в 1946 році. Це було зроблено найраніше серед всіх університетів України. Це я маю на увазі, крім гідрометеорологічного інституту, який профункціонував більшу частину часу в Одесі і має давню історію. Таким чином, в нашому університеті підготовка гідрологів і метеорологів вже триває 75 років. І увесь цей час існувала співпраця з Центром з гідрометеорології, як у практичному плані, так і науковому. Зокрема, теперішня керівниця центру є також випускницею цього навчального закладу. Там, в цьому центрі з гідрометеорології, працює досить багато наших випускників. Ми направляємо наших студентів на виробничу практику. Також у нас є угоди про співпрацю, згідно яких ми і можемо і наукові дослідження спільні проводити, публікації робити і так далі. Зокрема, чимало випускників кафедри потужно проявили себе у науковій сфері, так серед здобутків 10 докторів наук та декілька десятків кандидатів наук. А от за новітнього часу функціонування кафедри налагоджують міжнародну співпрацю, аби молоді спеціалісти мали нагоду здобути необхідний досвід в умовах сучасних викликів. Наші студенти окремі бували за обміном, так званим, навчалися в Поморській академії в місті Слупськ в Польщі. Викладачі проходять закордонні стажування. Беремо участь також в міжнародних конференціях.
які проводяться за кордоном. І насамкінець зазначимо, що професійне свято День працівників гідрометеорологічної служби вперше у світі встановили у 2003 році з ініціативи колективу Центральної геофізичної обсерваторії, підтриманої керівництвом Держгідромету. Відтак указ про затвердження свята підписав президент України. Яна Онуляк, Даяна Грубер, Андрій Миронеску, Теми дня, ТВА. Покази сучасних фільмів з регіону Вишеградської групи чотирьох центральноєвропейських країн – Польщі, Чехії, Угорщини та Словаччини. Цьогоріч географію фестивалю «Дні вишеградського кіно» розширили. Відтак вперше фільми показуватимуть у Чернівцях. Деякі стрічки, до речі, були номіновані навіть на «Оскар». Тож скільки триватиме фестиваль, де можна подивитись кіно, та чому сюжети фільмів не залишать байдужими українців – у наступному матеріалі. У Чернівцях вперше стартував фестиваль «Дні вишеградського кіно». Показуватимуть фільми у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука. В нашому центрі це другий всього-навсього кінофестиваль. Для нас це також подія, до якої ми прискіпливо готуємося. Ще 30 років тому керівники урядів Польщі, Угорщини та тоді ще Чехословаччини увійшли до Вишеградської групи. Об'єдналися, зокрема, задля інтеграції в ЄС та вступу в НАТО. Зараз це об'єднання працює над тим, щоб і продовжує займатися інтеграцією в різних галузях, і співпрацею в різних галузях з європейськими країнами. І це об'єднання також заснувало Вишеградський фонд, який і підтримує цю подію. З української сторони партнером проєкту став фестиваль «Молодість». Вже тричі «Дні вишеградського кіно» показували у столиці. Нині ж представлену програму у Чернівцях розширили. Таким чином, кажуть, хочуть ближче познайомити українського глядача з тим, як живуть країни Вишеградської четвірки. Адже, кажуть, учасники проєкту через мистецтво можна передати безліч важливих моментів, зокрема і проблеми цих держав, які дуже подібні до українських. Тут ми представляємо в цій програмі по два нові фільми з кожної з цих країн. Власне, в програмі є 9 фільмів. Один із них – це класичний польський фільм «Шість перетворень» Яна Пищика. І по два нові фільми з кожної країни. Тобто ми демонструємо, що в Україні, напевно, не такі відомі кінематографи цих чотирьох країн. Загалом під час фестивалю у Чернівцях глядачам пропонують переглянути 9 фільмів. Показуватимуть стрічки до 21 листопада включно. Нашим програмним відділом відбирали найкраще і найцікавіше, на нашу думку. То тут в програмі представлено 4 фільми, які ці країни висували на Оскар. Показ фільмів здійснюватимуть мовою оригіналу з українськими субтитрами. До слова, з-поміж кількох областей України, окрім столиці, для показу фестивалю обрали саме Чернівці. Чернівцям не соромно має бути приймати подібні фестивалі. Ми тепер маємо такий кіномистецький центр, який технічно, і фізично, і естетично готовий приймати, мені здається, європейське кіно, європейських і режисерів, і гостей. Ознайомитися з розкладом сеансів фестивалю можете на сторінці культурно-мистецького центру імені Миколайчука у Фейсбук або ж на сайті телеканалу ТВА. Даяна Грубер, Юлія Старанка, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. Це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам теплого та затишного вечора. До зустрічі на телеканалі ТВА.